Нові побори для українців вигадали регіонали. Євген Сігал зареєстрував у Верховній Раді два законопроекти. За ними пропонується заборонити банківські вклади в іноземній валюті, а гривневі депозити обкласти 25 відсотковим податком. З пояснювальної записки цих двох документів можна зробити висновок. Робиться це, аби життя українців покращити, і кредити видаватимуться тоді охочіше, і ставки будуть меншими. Тивай звернувся за роз'ясненнями до помічників пана Сігала, оскільки його самого не виявилось у місті, вони обіцяли дати коментар однак досі пояснень не надали.